Резонанс на ДТП. Минулого року на Запорізькій набережній автівка на Євро-номерах насмерть збила двох людей – мати та її малолітню доньку. Чи понесе винуватець покарання, дізнавалася Ганна Авакян. Кривава ДТП сталася на набережній магістралі у липні минулого року. На великій швидкості авто на євро-номерах вилетіло на бордюр, де в той момент знаходилася родина – батько, мати та двоє дітей. Аварія забрала одразу два життя – матері і її маленької доньки. Люди, яким довелося стати свідками жахливої події, тоді розповідали наступне. Ось тут сидів чоловік, який тримав на руках маленьку дитину, вона була уся в крові. І лицем до землі лежала жінка, до неї ніхто не підходив. Цей чоловік – це був батько цієї дитини і чоловік цієї жінки. Вже потім ми побачили в кущах машину, це була БМВ, вона була з литовськими номерами. В машині нікого не було, але чоловіки сказали, що в машині було три чоловіка. Як згодом з'ясувалося, у цій автівці було троє громадян Вірменії. Двоє чоловіків, що були пасажирами, намагалися втекти з місця події, та їх спіймали свідки аварії. А водія Адріана Насібяна згодом затримали правоохоронці. На час слідства йому обрали запобіжний захід – тримання під вартою. Розслідування справи тривало майже рік. Перше судове засідання відбулося лише наприкінці травня. Перше засідання було 30 мая цього року. Тобто практично за три дні до року. Днями ж відбулося друге засідання, під час якого обвинувачений попросив перекладача. Мовляв, не розуміє українську мову. Втім, здається, чоловік все добре розуміє. Обвинувачений на себе, без перекладача, переводчик. Ви розумієте, що мається? Можливо провести засідання? Адвокат обвинуваченого, в свою чергу, каже, його клієнт, мовляв, розуміє російську мову. Втім, документи йому мають надавати виключно вірменською. Тож, це такі собі юридичні тонкощі, які дозволяють в законний спосіб затягувати суд. Також, за словами адвоката, підсудний взагалі не знаходився за кермом тієї автівки. І там була зовсім інша людина. В связи с тем, что он гражданин в Армении, ему обязаны предоставлять и документы на армянском языке. А документы, которые ему были предоставлены на стадии досудебного расследования, на стадии и судебного, они не соответствуют и переводу. Человек этот установленный, всем это известно, но, к сожалению, в отношении него не проводится никаких следственных действий. Та родичі померлих в аварії людей впевнені, за кермом був саме Адріан Насібян. Це чоловік Юрій Піддубний. Він втратив у трагедії одразу і доньку, і маленьку онуку. Экспертизы показали, что за рулем был Насибян. Вот. И свидетели, которые были там, указывали, что это действительно, когда им показывали там фотографии, говорили, что это был он. Поэтому я считаю, что суд расставит все на свои места. Виновный должен ответственность понести. Ну, не будет здесь, значит, будет суд там. Та Юрій, не ховаючи сліз, додає, яке б не було рішення суду, воно вже ніколи не поверне йому рідних. Поки ж судове засідання знову перенесли. Тож залишається сподіватися, що українська Феміда змінить темпи розгляду цієї справи та винесе справедливий вирок винуватцям.